школя рік, така достатньо пригодницька, легко читається вона, переклад є. В класі вчаться німці, гарні, товариські, дуже добрі діти. І євреї, які жахливі просто, такі собі підступні, жадібні і так далі. Вчителі, євреї і німці, єврейські вчителі всі несправедливі, також погані вчителі, розумієте? І в кінці виганяють з школи і учнів, і вчителів, і в результаті залишаються лише німці. І такий щасливий, знаєте, такий фінал та хода, коли всі прекрасно вчаться, стають відмінниками, дружать і так далі. Тобто ми зрозуміли, до чого така повість, вона призначена для другого класу школи, до чого вона готує. До того, що один прекрасний момент будуть зони, це називається Юденфрай, вільні від євреїв на території Німеччини. І це виглядає як велике досягнення цивілізації. От як зображується правильний німець. От арійська людина, дивіться, такі тяжке підборіддя, високе чоло, та чоловік. Він обов'язково мусить бути високого зросту, накачаний, дуже тренований, пружне тіло. Як зображується єврей? От, будь ласка. Страшно. Не можна сказати, що ми вхопили якісь антропологічні риси єврейські, да? Але це потвора, да? Це людина, яка не симпатична, вона вкрай не симпатична. Вона викликає якусь таку відразу. Подивіться, як це відбувається в листівках. Це помічня Олександра Кейніна, нашого дорогарника. І ми побачимо листівки ця розповідь. Як це виглядає? Які це мало приємні люди, які їдять людей, які бурять. Я вас знімаю. Тому всі були, знаєте, в такому емоційному підйомі. Враг
належну відсіч дуже швидко. Тут вирішується цей зал через художню інсталяцію, зверніть увагу. Ця художня робота називається «Покинуті квартири». 25 серпня німці прийшли на територію Дніпропетровська, і ми бачимо, що дуже швидко, да, неплановано люди покидають своє житло. Тобто поки що не трагедія, можливо, в порівнянні з тим, що прийдеться пережити. Поки що драма. Людині ніколи не хочеться надовго їхати в невідомість. Да? І от тут з двох боків ця інсталяція, а посередині ми бачимо в цьому шкафу, в яких умовах виїжджаються люди. Нам здається зараз, що все мусило бути дуже так красиво, впорядковано. А тут ми бачимо, що вони їдуть інколи на підводах. Да, ці підводи піддаються обстрілам. Війна прийшла зовсім в іншому образі, да, до якого радянські люди не були готові. І мусимо розуміти і таку річ, що зовсім не всі бажаючі виїхати отримали евакулісти. Не було місця ані на тих підводах, і тим більше не було місця на залізницях. І тому маса людей вимушені були залишитися на окупаційній території. Після війни стало зрозумілим, що поїхало невідповідна кількість євреїв. Тобто євреїв поїхало з міста нашого значно більше, ніж, скажімо, відсоткова частина їх жила в місті. І дуже багато людей стали противитися, вони стали говорити: тилові криси, ви не воювали, тобто люди, які ви не переживали страхіття окупації, ви отримали документ і прекрасно собі жили на Уралі, на Волзі, хто де, в Ташкенті і так далі. І тут, звичайно, перед дослідниками стає питання, чому саме така невідповідна частка євреїв. Сьогоднішня відповідь є такою, я вас знайомлю з таким надбанням історіографії. Справа в тому, що сталінське керівництво жодних кроків не зробило заради того, аби рятувати євреїв як євреїв. Вони знали про ті страхіття, які вже чиняться в Центральній Європі, в Німеччині, в Польщі, але нічого не зробили для того, щоб рятували євреїв. Чому їх залишилося більше? А тут питання, відповідь на це питання трохи в іншій площині лежить. Серед євреїв дуже багато людей з вищою освітою, середньою спеціальною освітою. Тобто ті люди, які могли кувати перемогу на евакуації. Саме тому їх везли, у них була ця ворога. Ця частина цього залу евакуації нас знайомить з такими особистими речами. Оце валізи, зверніть увагу, які вони такі старенькі, дуже простокуваті. Що брали люди в ці валізи? Можна ближче підійти і подивитися. Це кілька фотокарток, це найдорожче, що було у людини. Трошки солі, трошки цукру, нитки, голки, обов'язково ключі від квартири. Це як, ну, знаєте, гарантія того, що ми хочемо повернутися до того все-таки щасливого життя, яке було до війни. Іноді більш заможні люди брали оці предмети, вони також пережили евакуацію, годинник, портсигар, тобто також були і ті, хто намагався це зробити. І зверніть увагу на загальне тло, да, оцей стіна і мультимедійна інфокіоск, він свідчить про затоплену плотину Дніпро-ГЕСу. Донедавна всі думали, що цю плотину затопили німецькі частини, які увійшли в Запоріжжя. Знов таки, нещодавно стало можливим сказати про те, що це зробило. Керівництво Червоної армії отримало таку вказівку заради того, щоб нічого не потрапило до ворога, було вирішено знести цю плотину. І уявіть собі, 80 тисяч жителів Запоріжжя потонули в цій плотині. Ніхто не збирався навіть інформацію цю поширити і сказати, щоб люди, ну, виїхали в якийсь інший район міста. Всі південні райони були затоплені. Всі, хто сидів собі там, обідав чи снідав, чи дитину бавив, вони просто цим жахливим таким потоком води були поховані. Ви знаєте, що
Коректно говорити, то все
це Аушвіц. Справжня річ, оця форма, яка належала єврейському в'язню, ви бачите, що на ній є позначення. Це шестиконечна зірка Давіда. Один трикутничок золотий, один трикутничок червоний. Це означало, що цей в'язень походить з Радянського Союзу. Це, щоб ви розуміли, найнижче дно табору. Ті люди, які будуть винищені в першу чергу, у них, ну чому? У них нічого немає. Вони не можуть певний час викуповувати своє життя. Їх знищують відразу. Всі інші, ну, що можна купити? Можна купити певний час тяжкої праці. Оце також справжні предмети знаряддя праці, якими користувалися євреї на роботах. Що вони робили? Вони ремонтували дороги, валили ліс, там, рудники, кам'яноломні, тобто найпростіша і найважча праця. Як тільки такі жахливі черевики, які все взуття було на одну ногу. Як ви думаєте, чому? Щоб всім подошло. Щоб всім подошло, щоб не заморочувати голову, а ще. Точно. Щоб людина не могла втекти, розумієте, коли вона в незручному, в дерев'яних клотках, або навіть не дерев'яних, але на одну ногу, їй весь час тисне ноги, і вона вже думка про, ну, можна подивитися фільм «Побіді собі Бора», і Голлівуд зняв, і зараз російський фільм, але в принципі це одиничні випадки. В таких умовах людина вже не здатна думати про втечу. Значить, ми говоримо про те, що люди тяжко працювали, як тільки людина починала знесилюватися, тобто в неї швидкість реакції уповільнювалася, скажімо, або вона виглядала виснаженою, або вона якось так не радісно весело йшла на роботу. Все, це була людина, яку точно будуть знищувати. Оцей принцип, розумієте, концтаборат зараз вивчається це життя. Воно, до речі, було таке дуже-дуже дивне. Там, скажімо, жінки дуже багато уваги намагалися приділити своїй зовнішності, користувалися якоюсь дуже примітивною косметикою, аби показати, що вона іще, ну, що вона іще може бути цінною, може працювати, може, так сказати, ну, є у неї користь від неї є, розумієте? Тобто такий принцип, корисна людина має жити. Не корисна, менш корисна людина має вмирати. Ну, я вам скажу, що німці були дуже принциповими, і вони знищували навіть тих людей, які дуже-дуже були корисні. Кінці німці були знищені навіть там кравці, людей, які обслуговували дуже поганих, да, і прекрасні шиї сукні, повсякденні бальні, але розумієте, воно було якраз некорупціонерне. Було чутно, надано і надано. Були люди, ви розумієте, стоматологи, серед євреїв були багато дантистів, які обслуговували офіцерів Вермахту, і все одно вони були знищені. Просто вивели час, коли їм давали проявити свої професійні якості. Були хірурги, які врятували людей.